Вони народилися у різних куточках тодішнього Радянського Союзу, зустріли звістку про перемогу у Великій Вітчизняній війні у різних кінцях світу, а нині всі живуть у Миколаєві. Напередодні Великодня ветеранів відвідав керівник морського спеціалізованого порту Нікатера Олександр Гайду. А щоб тим було, що покласти до святкового кошику, приніс різноманітні гостинці. Сьогодні більшість із них уже за 80. У кожного за плечима неабиякий військовий шлях. Чимало втрат, важкі поранення і моменти, коли життя висіло на волосині від смерті. Нині вони гордо іменуються ветеранами війни і можуть годинами згадувати бойові будні. Приїздили під Москву, в місті Хрома вже був. От так він вчора був зайнятий, а ми приїхали тільки. Ну нас як накрили. Вот, я был тяжело ранен, а на следующий день подошли Катюши и как брызнули, понимаете, да там все вверх тормашками. Затишье, и я, значит, командую отделению за мной, вот, из этой траншеи выходить, солдат меня хватает, мой подчиненный за ноги, значит, втянул назад в траншею, и как только он тянул недолет метров 10 или 15, немецкий снаряд срывается, он говорит: «Сынок, это была твоя». З кожним роком свідків страшних подій Великої Вітчизняної війни стає все менше. Окрім держави, їм намагаються допомогти і місцеві підприємці. Зокрема, спецпорт «Нікатера» задля цього вже 2 роки активно впроваджує програму «Спадкоємність поколінь». А 6 ветеранів навіть узяв під особливу опіку. Идея абсолютно случайно пришла. Высказывали многие сотрудники нашего предприятия о том, что у них есть старенькие родители, которые воевали, вот как бы неплохо было бы организовать какую-то помощь. Ну, мы вот так прислушивались к мнению сотрудников, где-то там слышали, и вот решили так вот организовать такую программу. Наших подшефных постоянно поздравляем с различными праздниками. На день рождения приходим, на Новый год, на День престарелых, на День освобождения Николаева. Для цих чоловіків із посрібленими сивиною скронями керівник Нікатери став не просто бажаним гостем, а хорошим другом, із яким можна і чаю попити, і з наболілим питанням звернутися. Тож його прихід завжди приємна подія. А напередодні Великодня Олександр Гайду вітав своїх підопічних не з пустими руками. Коли він посвящає мене, або я к нему приїжджаю, я взагалі оздоровлення отримую, краще, ніж від доктора. Міцного здоров'я і миру бажав голова товариства стареньким ветеранам. Та обіцяв незабаром знову відвідати їх, адже вже зовсім скоро найголовніше для них свято – День перемоги. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для програми «Об'єктив».